вчить правила маскування, володіння зброєю, тактичному бою. Канадець Гант приїхав до України, аби тренувати військовослужбовців. Чоловік має військовий досвід – 33 роки. Працював в армії, а також був поліцейським офіцером. Ми зараз розворачуємось. Пан командир, давайте команду. My job is to train as many Ukrainians as I can. Моя робота – тренувати якомога більше українців, аби вони залишилися живі і жили вільними. Це моя єдина робота тут. Ці військові – це не професійні військові, тобто хтось з них воює упродовж року. Але в мирному житті в них були зовсім інші професії, тому ми мусимо їх навчити всьому. Вони можуть періодично приїжджати на тренування за знаннями, а деякі опановувати з нуля. Для мене важливо, що я навчаю бійців, а ці знання вони зможуть передати далі і навчити якомога більше бійців і швидко. Це дуже важливо. Я маю бути саме тут, в цьому місці. Тому що я знаю, що я тут можу бути корисний і зробити багато чого для військових. В Україні до повномасштабної війни Гант не був. Згадує, торік у лютому під час свого відпочинку з дітьми у горах побачив новини про ситуацію у нашій країні і одразу вирішив, що приїде допомагати. Близько 6 місяців оформлював всі необхідні документи, а також збирав гуманітарну допомогу та аптечки, каже канадський інструктор. Родина його вибір підтримала. Гант наголошує, зараз для України важлива зброя і техніка. Please understand that if you send only food and clothing. Будь ласка, зрозумійте, якщо ви висилаєте лише їжу і одяг, а не кулі, бронежилети, захисні шоломи, зброю і танки, значить, російські солдати будуть їсти вашу їжу і носити ваш одяг. Цивільне населення може отримувати гуманітарну допомогу тільки завдяки тому, що українські захисники, я сподіваюся, потрібні амуніції, своїм життям захищають цивільне населення. Я трохи злюся, коли люди в Канаді кажуть, що ми тільки будемо висилати гуманітарну допомогу, а не зброю. Більшість країн підтримують Канаду, підтримують Україну, але багато людей думають лише про мир. Але мир можна досягти лише за допомогою зброї. Це сумно, але це правда. Гант каже, перемогу України буде святкувати тут, разом із новими друзями. А після повернеться до Канади і приїде ще раз, але вже з дружиною та дітьми, аби показати красу нашої держави. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.